атаки по цих локаціях. Ось такий у нас недільний ранок видався. Ну, щодо цих перемовин, і те, що росіяни потім писали, думаю, вже всі бачили так у чатах. Ну, про цих істот вже годі говорити. Звичайно, що нормальні люди таке не будуть робити. Натомість, чому це могло статися? От чому зараз такі, вчора було майже 50 ракет, сьогодні отакий ранок у Києві тривожний. Що могло цьому причиною послужити? Ну, треба розуміти, що головним завданням нашого ворога є знищення нашої державності, знищення нас як нації. А всі інші причини, які зараз, вони вторинні. Ми можемо про них, звичайно, говорити, але це питання тактичного рівня і абсолютно вторинні. Першоначальним є, власне, те, що мета знищити Україну. Але чому зараз, от на даному етапі, таким чином діє? Ну, очевидно, що те, що це відбувалося в неділю зранку, попередні ночі на вихідних, очевидно, що є бажанням посіяти більшу паніку. Тому що зранку, недільний ранок, так, багато людей, перші вибухи були ще, люди спали, а далі вже були, в принципі, пізніше, протягом вже світлового дня, багато людей вдома, багато людей гуляє по вулиці і так далі. Тобто мета очевидна – посіяти більше паніку, страх і удари, ми бачимо, по великим містам і по центрам, по суті, міст. Так вони пояснюють, що б'ють начебто об'єкти там і так далі, військові там і різні. Але сам факт, що це робиться в вихідний день, в білий день. Тому це ознака того, що, власне, мета не самі удари, можна було робити в інший період часу. Ну і той факт, що зараз відбувається саміт G7, також можна співставити і показати. Ну, можна дійти висновку просто, що Путін заявляє про себе, демонструє силу, що він далі буде бити, і незважаючи на нічого. Єдиний метод, звернути на себе увагу і вимагати переговорів, вимагати того, щоб на нього звертали увагу. Не менше і не більше. Але, повторюсь, це такі деталі, вони абсолютно вторинні. Головне, маємо розуміти, що вибухи можуть відбуватися будь-де, будь-коли по всій території України, тому що ми воюємо з таким безпринципним сильним ворогом, насправді. Ну, натомість такої паніки великої не було, знову ж таки, цих корок масового виїзду, тобто, ну, не досягає він, вочевидь, своєї цієї мети стратегічної. Ну, це мета тактична, якщо ми так говоримо. Чи як вона у нього, так. Не дуже розуміюсь на військовій тематиці, чесно скажу. Так, але, звичайно, немає, тому що, як би це не звучало дико, напевно, але кияни звикли, це не перші вибухи, не перші удари. Напевно, така паніка могла би, не дай Бог, виникнути. Це коли б були б спроби фронтальної там якоїсь атаки на Київ, має на увазі там пересування технікою, як це було раніше там чи на інші міста. Тому такої тотальної паніки не буде, але, звичайно, це неприємно, і в багатьох людей це викликає страх, тривогу і так далі. Тому тут не звертати на це увагу неможливо і говорити, що це абсолютно не впливає, ні. Але те, що з перших днів, такий підхід до справи з боку ворога, він не спрацював і не працює стосовно українців. Ну, бачите, вони до того висновку так і не можуть дійти. Що я маю на увазі? З перших днів, коли пролунали вибухи фактично по всій території України, очевидно, було бажання створити великий хаос, міграцію і так далі. На практиці ж це призвело до того, що мобілізувалась фактично вся країна. Так, частина людей виїжджала, жінки, діти, і багато хто виїжджав з різних міст, але водночас навіть з крайніх точок Західної України і так далі були переповнені воєнкомати, тобто люди йшли на фронт і йшли воювати. Якщо б не було такої атаки ракетами по всій території України, сценарій реакції міг би бути різний. Війна б, можливо, комусь здавалася десь далекою. Так вона була близько і відбулася, навпаки, захисна реакція. Люди почали захищатися, здебільшого українці, а не панікувати і тікати. Тому, звичайно, ворог нас не щитує. Якби він нас щитував, напевно, до кінця, то по-іншому розвивалися події. У нас було набагато менше шансів на перемогу. Ну, а з іншого боку, так. Ну, по-перше, це, мабуть, не так і погано, що він нас не може зчитати. З іншого, може, просто у нього просто інших вже немає. Має ніяких інструментів, окрім ракет, бо у нього на будь-який взагалі візит, зустріч, саміт, у нього відповідь одна – це ракетний обстріл. Ну, це те, що є потужне в Росії, це те, на що вони робили ставку, про що вони розказували десятиліттями по своєму телебаченню, в них по їхній там планам війни вони за допомогою ракетних обстрілів, там, але не всю Європу мали поставити на коліна. Бачимо, що з Україною собі рада не дають. Тому тут як воюють те, чи мають. Тому якби така справа. Звичайно, їм не вдається те, що вони хотіли б на фронті. Вони буксують, так виснажуються. Ну, але застосовують та зброя, яка є в їхній наявності. Тому, звичайно, це підло, звичайно, це бити по центру міст, навіть аргументуючи, чи ударом по якимось там заводам, це абсолютно не пояснює того, яких це може нанести там збитків. Тому що мета абсолютно там не конкретні заводи, я повторюю, знищення державності, знищення інфраструктури і так далі. А
Пане Ярославе, трошечки ми перервемося. Нагадаю, що сьогодні також ми маємо визначну дату. День кримсько-татарського прапору відзначають сьогодні в Україні. Це полотно блакитного кольору із жовтим гербом у верхньому лівому куті. Блакитний колір – це традиційний колір тюркських народів, а от герб на прапорі – це родовий знак героїв правлячої династії Кримського ханства із початком окупації Росією, українського Криму і посиленням репресій щодо корінного населення півострова. Головні заходи Дня кримсько-татарського прапора відбуваються на материковій Україні. Переважно їх організовують кримсько-татарські громадські організації та меджліс кримсько-татарського народу. Отже, про цей день, також про наш український Крим, прямо зараз ми поговоримо із нашою гостею. До нас долучається Таміла Ташева, постійна представниця президента Автономній Республіці Крим. Пані Таміло, вітаю вас, селям алейкум. Алейкум селям, доброго здоров'я. А отже, день кримсько-татарського прапору ми відзначаємо ось під час такого воєнного стану, повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Крим, як він, чи змінилася от поведінка окупантів, як ситуація в Криму змінилася за ці от 4 місяці, які ми маємо? Загалом варто сказати, що 8 років, як триває окупація, да, фактично збройна агресія і війна проти нашої держави. І це свято, яке дуже важливим є днем для кримських татар, для корінного народу, але не лише. Насправді немає можливості фактично його відзначати на території Кримського півострова. Відповідно, дійсно всі заходи відбуваються на материковій частині України або за кордоном. Да? Якщо говорити про цьогорічне відзначення, воно знову було заборонено, знову були якісь попередження для активістів кримських татар, а сьогодні в Києві це свято було затьмарене, власне, цими ракетними прильотами, да, у житлові будинки в місті Києві, де вже є одна загибла людина, да, але дуже важливо все ж таки, що ми на державному рівні цей день, хоч і в такий дуже складний для нашої всієї держави час, відзначаємо, тому що цей прапор є фактично символом боротьби за наш український Крим. І я впевнена, що в певний момент два прапори, український, державний і кримськотатарський, будуть майоріти над Кримом. Якщо говорити про ваше питання щодо ситуації в Криму в рамках повномасштабного вторгнення, то дійсно це фактично військова база, це тилова така база, да, для Російської Федерації, де вони, звідки вони людей призивають, відправляють, мобілізують людей на війну проти нашої держави. Це місце, де відбувається фактично перекидка військ, техніки і так далі, де відбуваються похорони солдатів російської армії. Це ресурсна база для російської армії. Да? Тобто можна ще багато-багато різних означень давати, але ключове, що Крим дуже сильно втягнутий у війну проти нашої держави, і важливо сказати, що навіть після звільнення територій, які були зайняті після 23 лютого поточного року, війна не закінчиться, і тому ми будемо воювати, абсолютно воювати, боротися абсолютно за всі наші території, і звісно, що війна завершиться з нашого погляду, і перемогою буде, власне, повернення території, зокрема Криму. Ну, так, звичайно, дуже багато було розмови, зокрема, від європейських політиків, якісь лунали заяви такі достатньо неприємні для нас, мовляв, поступайтеся територію, але, я так розумію, питання взагалі так не стоїть. Ми ж всі хочемо одного, так, аби звільнили наш Крим, аби звільнили наш Схід. Звісно, для нас питання якихось переговорів, компромісів щодо територіальної цілісності не стоїть. Ми говоримо про повернення всіх територій в межах 91-го року, тобто ми настоюємо на територіальній цілісності нашої держави, і жодних комунікацій на даний момент і в майбутньому щодо цього, щодо якихось поступок, збереження обличчя Путіну, ще щось не буде. На цьому наголошує все наше військово-політичне керівництво, зокрема президент України. Я неодноразово про це говорила і з усіма дипломатами, з якими ми маємо зустрічі на
достатньо високому рівні. Ці тези постійно проговорюються, і мені здається, жодних сумнівів щодо наших намірів, щодо звільнення територій і Криму, і східних областей нашої держави немає і не може бути. Так, от бачимо зараз на екрані ми Крим наш, за яким дуже ми всі скучили. Крим також осторонь тимчасово окупованим не стоїть. Газові вишки – це лише початок. Листівки от із таким текстом, зокрема, також зображення незакінченого незаконного Керченського мосту поширюється зараз на території тимчасово окупованого Криму. Про це у Фейсбуці повідомляє представництво президента України Автономній Республіці Крим. Представниця якраз з нами на зв'язку. Далі я процитую: в окупованому Криму активно поширюють саморобні постери у додаток до листівок із цитатами президента України Володимира Зеленського та наголошенням, що Крим – це Україна, про яку ми писали минулого тижня. Йдеться у повідомленні, бачимо зараз на екрані. Також кримчани нагадують окупантам, що очікують контрнаступ Збройних сил. І найбільше таких плакатів помічено у містах Алушта, Сімферополь і Керч. Тобто, пані Таміло, Крим опирається, Крим нагадує, хто справжній господар на півострові. Так, звісно, і Крим чекає на звільнення території, і це звільнення буде різними шляхами, з використанням різних елементів, які будуть потрібні на момент звільнення. Що дуже важливо, що насправді операція як такої, от називаємо це партизанщиною, да, з розвішуванням якихось плакатів, жовто-блакитних стрічок і так далі, але і в тому числі фізично, коли активісти, наприклад, публічно виливають фарбу жовтого і блакитного кольорів там, або закидають коктейлем Молотова якісь окупаційні адміністрації, або не обслуговують, наприклад, на СТО військові машини з Z-символікою. За це потім несуть відповідальність згідно російського і окупаційного цього законодавства. Але цей опір є, ми слідкуємо, ми намагаємось контактувати з такими активістами, поки вони ще або там лишаються, або вже коли вже виїхали з території Кримського півострову. І таких людей немало, і це унікально, бо жити 8 років в умовах окупації – це навіть не місяці, не два, да, тому що там просто кишить ФСБ, Центр протидії екстремізму і так далі, Росгвардія і так далі, коли за будь-яку дію тебе можуть дуже швидко посадити у в'язницю. І люди протягом 8 років боялися, а зараз почали виходити або робити якісь акції прямої дії. Ну і теж звернули увагу на те, що, зокрема, на цих листівках був перекреслений цей міст кримський, який незаконно окупанти побудували. Тобто він неабияку роль теж відіграє і окупацію цієї війни. Так, звісно, я би сказала, одну з ключових ролей відіграє, як і військово-морський флот Російської Федерації. Власне, ми завжди говорили, що протягом 8 років всі так звані інфраструктурні об'єкти – або якісь покращення, які відбувалися в Криму, покращення в сенсі якихось об'єктів, які будували, то це все відбувалося для обслуговування військового потенціалу Російської Федерації в Криму. І, відповідно, через Керченський міст дійсно відбувалася дуже активна перекидка військових або техніки. Зараз, наприклад, техніку перекидають фактично знову назад. Я так розумію, що російського окупанта є якісь плани на цю техніку в інших регіонах, можливо, нашої держави, да, по боротьбі з нами і з нашими силами, да, збройними України. Відповідно, так, це дуже важлива роль у Керченського мосту, у траси Тавріда, у ряду інших об'єктів, і саме тому дуже важливо наголошувати це і нашим міжнародним партнерам, да, що і незаконно побудовані такі об'єкти, вони теж мають бути зруйновані для того, щоб ми могли здійснювати оборону нашої держави. Так, дійсно, це дуже теж важливі питання. Ну що ж, будемо чекати нашої перемоги, обов'язково відзначимо її і у Криму, за якими всі дуже-дуже за цей час скучили. Пані Таміла, вам дуже дякую, що до нас долучилися. Чоксагалнес Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим, з нами була на зв'язку. Вам дякую і до побачення.
Отже, ось така зараз ситуація у Криму окупованому. Нагадаю, сьогодні відзначають в Україні День кримсько-татарського прапора, як у нас теж кажуть, одна держава, два прапори. Чекають на деокупацію і у Криму. Тим часом вже повідомляють про те, що вибухи лунають і в Одесі, ракетний обстріл такий, бачимо, триває все ж таки всієї країни. Щодо ранкових прильотів по Києву, Віталій Кличко, зокрема, повідомляє. Друзі, рятувально-пошукові роботи в житловому будинку, куди зранку російські варвари вдарили ракетою, тривають. На цей час виявили тіло одного загиблого. Ушкодження отримали 6 мешканців будинку. 4 із них, тому числі 7-річну дівчину, госпіталізували. 2 з легкими травмами лікуватимуться амбулаторно. За інформацією лікарів, дівчинку прооперували, стан її стабільний, життю нічого не загрожує. А от мама дівчинки у стані середньої тяжкості. Ось такі останні новини щодо цього ранкового обстрілу Києва. Нагадаю, що в гостях у мене в студії Ярослав Макітра, політолог. Пане Ярославе, от ви вже зачіпали цю тему, так що це могло бути пов'язано із самітом G7, який сьогодні відбувається. Ну що ж тепер нам робити? Набрати участь в якихось міжнародних перемовинах, не проводити нашим партнерам саміти через те, що ракети весь час пуляють? Ну, це, напевно, розраховує наш ворог, так, якщо ми послухаємо уважно, то, власне, вони називають наш спротив причиною того, що такі руйнації, що вони змушені стріляти і вбивати, бо бачите, ми супротивляємося. Там мали вони зустріти. Напали, ми супротивляємося. Так, ми мали зустріти з квітами, очевидно, ворога і дякувати йому. Тому, звичайно, це, що нам... Це він хай у своїх цих питає, хто його в оману. Тому, звичайно, що робити? Посилювати оборону, звичайно, апелювати до міжнародної спільноти. Навпаки, такі випадки вони повинні мати різкішу реакцію Заходу, ще більшу підтримку озброєння України, санкційний список і посилення військ НАТО в Європі, що про що вже говориться, так, на східному фланзі. Тому очевидно, що тут тільки одна відповідь має бути: наш ворог розуміє сили, ми повинні проявляти і шукати максимально тільки там, де ми її можемо. В жодному випадку такого роду акції вони не повинні призводити до якогось умовного такого примирення, так, на умовах ворога. А так, ну докладніше, якщо говорити про цей саміт, то лідери Великої Сімки зібралися на цей саміт у Німеччині, у Баварські Альпи, зокрема, прибули президенти США, Франції, Японії та Великої Британії. За словами Еммануеля Макрона, на зустрічі обговорять війну в Україні, продовольчу та енергетичну безпеку, кліматичні проблеми, а потім лідери G7 попрямують Мадрид. Там відбудеться саміт НАТО, він розпочнеться за 2 дні. Обидві зустрічі відбудуться на тлі світлового сплеску інфляції, також загрози рецесії та зростання проблеми стримування Китаю. Британське видання Independent також написало, що прем'єр Борис Джонсон на самітах G7 та НАТО буде закликати Францію, Німеччину спрямовувати більше військової підтримки України. І за даними ЗМІ, уряд Британії готовий надати Україні ще 429 мільйонів фунтів стерлінгів у вигляді кредитних гарантій, аби розвіяти побоювання щодо ОСБ. Це, мовляв, фінансування від країни може закінчитися. От бачимо ми всіх лідерів країн цих, які сьогодні зібралися. Пане Ярославе, ваше очікування від цієї зустрічі? Ну, очікування, що все-таки буде посилено санкційний тиск, зокрема, йдеться про заборону продажу золота до Росії, один з лідерів на ринку. Це додатково до тих пакетів санкцій? Звичайно, чи то, що вже діють в рамках G7, так повинні сьогодні розглядатися такі обмеження. Також, звичайно, очікування від саміту НАТО, що відбудеться, буде засвідчено підтримку України, відбудеться нове, можливо, постачання зброї, посилення і водночас посилення флангу НАТО на сході, тобто посилення військ на сході Європи. Тому це також важливо в контексті подій, в контексті того, що розвивається. Тому що рано чи пізно за такого розвитку подій, якщо Україні не вдасться за допомогою західної зброї, за допомогою наших союзників втримати ворога на тих місцях, де він перебуває, ймовірно, можемо дійти до такого сценарію, коли війну може втручатися і фізично вже за наявністю техніки і військ, зокрема, і країни НАТО. Тому чим ближче вони будуть до кордонів України, тим більше це буде сигнал для ворога про те, що ніхто Україну здавати не буде, і в будь-якому випадку їх очікує відсіч, якщо не силами винятково українськими, то в тому числі за допомогою військ НАТО. У тих учасників цього саміту, які прибули от зараз до Баварських Альп, у них є консенсус щодо рішень певних?
Та звичайно, що консенсус буде. Питання, що буде в рамках того консенсусу. Угу. То, що певні рішення будуть укладені. Тут порядок денний України, він настільки зараз серйозний і важливий в світі, що практично такі самі, такі зустрічі такого роду, вони так чи інакше в своїх комуніке, в своїх висновках, в своїх результатах передбачають ті чи інші речі для України, там, чи допомогу, там, чи іншого розу, інші речі. Тому очевидно, що будуть певні зафіксована певна допомога Україні. Повторюсь, можливо, це в випадку санкційного тиску на Росію, можливо, інші речі. Так, це зрозуміло. Ну, але ж там, наприклад, чи не буде там Макрон інших учасників саміту вмовляти зберегти обличчя Путіна, чи не буде там ще хтось саботувати певні рішення щодо надання важкого озброєння в тому числі? Тут не є, це з рамках цієї зустрічі йдеться про глобальні проблеми, тому що це G7, там ми бачимо Японію. Путін – це глобальна проблема. Багато інших речей, так, звичайно, але маю на увазі тут не питання в одному конкретному Макроні чи в позиції там конкретно Франції. Тут мова йде про всі країни і їхні погляди на ті події. А те, що Європейський Союз в особі Франції і Німеччини шукає контакти так чи інакше з Путіним і шукатиме їх в тому чи іншому вигляді, ну це зрозуміло, тому що в Берліні, в Парижі бояться послаблення свого впливу на Європу і бояться взагалі послаблення Європейського Союзу. Тому що зрозуміло, якщо Україна переможе в тій війні за підтримки Британії і Польщі, дуже серйозно зміститься фокус лідерства в Європі, так? І тому тут винятково власні інтереси переслідують там ці держави, але це знову ж таки не позбавляє того факту, що вони і хочуть, а місцями змушені також допомагати Україні, тому що мати таку дику державу на європейському континенті, нехай вона частково його займає, ну, звичайно, не хочеться нікому. Тому там, попри всі там, попри певні там скепсис і так далі, ми маємо розуміти, що та ж Франція, Німеччина поступово все-таки схиляється на сторону України і дедалі менше є можливостей у них компромісу з Росією. Адвокатом Путіна не стануть? Та не повинні, тому що адвокатом дьявола в даному випадку, тобто той імідж, який здобув Путін, я думаю, це вже чорна мітка, тут питання тільки на рівні тактики, яким чином його загнати і добити кінцевому. Питання вже не стоїть стратегічно, чи домовлятися з ним, чи бачити Росію теперішню в тому вигляді, якому не є. Це рішення вже вирішено на світовому рівні, це чітко показує ця динаміка, яка є. Знаєте, ми вимагаємо сьогодні і зараз багато і маємо на це право, тому що ми воюємо, у нас вмирають щоденно люди. Але якщо ми промотаємо час назад і вже те, що я досягнуто зараз, тоді, 3 місяці тому, нам давалось фантастикою. Так? Тому і ще через 3 місяці ми знову ж таки поміряємось цього до цього. Я переконаний, також для нас будуть такі сув в сторону підтримки України, що ми б здивувалися зараз те, що ми побачимо через 3 місяці. Процес йде, він важкий, непростий, тому що це багато держав, це бюрократія, це економіка, фінанси, які зовсім працювали по-іншому до 24 лютого 2022 року. Тому маємо, попри те, що ми маємо вимагати, говорити про себе, але маємо десь і розуміти частково, що процес він потребує певного часу. Тобто, хочемо ми того чи ні, але він займе час. Але водночас, повторюю, стратегічне рішення щодо Путіна на світовому рівні вирішено. Ніхто не збирається, очевидно, з ним домовлятися, залишати за ним якийсь вплив у світі. І в тому числі, я так розумію, це теж така певна підготовка до того саміту, який відбудеться у Мадриді вже на рівні. Ну так, тут в сюжеті було сказано, що фактично перетікає відразу зустріч G7 в саміт в Мадриді, так, тому що велика частина тих, фактично велика частина НАТО, і вони, в принципі, є в G7 представлені. Так, Японія тут теж бере участь. І от Японія, до речі, заявила вже певні такі претензії на Курили теж під час цієї повномасштабної агресії, яку Росія проти нас здійснюється. Що можна зараз про позицію Японії сказати? Ви знаєте, я просто особисті враження скажу, мені нещодавно попався пост нашого посла в Японії, він виклав, як у буддійському храмі монахи японські моляться за Україну, там стоїть прапорець, квіти жовто-блакитні. Як Японія може себе теж повести? В Японії з Росією досі немає мирного договору, то справа в тому, що Росія порушила ці домовленості, які були досягнуті фактично в 45-му році, яким чином був розподілений світ. Вони відкрили ту скриньку Пандори, тепер, звичайно, кожна держава, яка має ті чи інші територіальні претензії, намагається скористатися тим вікном можливостей історичним, яким створила Росія. І для Японії таким вікном можливостей, для японського уряду є, звичайно, відновлення контролю за Курилами, які вони вважають своєю територією. Ну, тобто, дивно було, якби уряд Японії зараз не хотів прем'єр-міністра і керівництво війти в історію, як той, хто повернув Курили. Тому що, звичайно, при першій же можливості, коли в них буде така змога, вони скористаються цим. Тому і це не тільки Курил стосується, там побачимо розвитку, якщо дасть Бог так це побачити, як розвиватиметься відносини з Китаєм і так далі. От Росія, власне, очевидно розуміє, що всі ці фактори намагаються зараз зіграти на підвищення градусу, розсварити країни НАТО, тобто агресії стосовно там Литви, Польщі, чи відповідна
НАТО, як відповість. Якщо відповість неадекватно, це, звичайно, послабить взагалі їхні позиції. Також намагається плинути там і на позицію ЄС, розділити, розтягнути цю єдність. Поки їм цього не вдається, але вони, власне, намагаються перенести цей конфлікт максимально глобальніше для того, щоб втягнути той же Китай, інші країни, спробувати на цьому тлі десь для себе змінити позиції. Бо так, як вони зараз перебувають, фактично вони в оточенні такому світовому, єдиний Китай, напевно, приглядається так, з крупних гравців, а всі інші так чи інакше протидіють фактично Росії. А там про стримування Китаю також буде йти мова. Що це за стримування? Ну, стримування, звичайно, що після того, як коли вдасться побороти Росію, світ він і так ішов до біполярності, так Китай і США. А у випадку ще послаблення Росії, це ще більше може підсилювати на певних позиціях той же Китай. Тому Росія, скажімо, це одна проблема, але за нею йде інша проблема зі Сходу для країн НАТО. Тому про це говоритимуть. І зараз, очевидно, тривають, є контакти з Китаєм, є спроба там пошуку також варіантів, щоб він не втручався в війну безпосередньо на боці Росії. Але, повторюю, зі зникненням Росії, яку ми маємо наблизити, так поз'явиться Китай, він нікуди не дінеться, і він також матиме свої фінансові, економічні інтереси по світу і активно намагатиметься їх захищати. Більше того, навіть скористатися можливим розпадом Росії. Ну, Борис Джонсон тут, мабуть, буде локомотивом так наших інтересів під час цієї зустрічі. А, ну, звичайно, він вже заявив, що якщо б раптом не вдалося підтримувати Україну, якби Британія відмовилась, то він піде у відставку. Там так двічі, коли його намагались відправити відставку за так звані ковід-вечірінки, він прямим текстом говорив, поки я рятую світ в війні, ви тут мені всякі дурниці шиєте і так далі. Тобто для нього тема України є ключовою, наріжною взагалі в його діяльності, в його позиціонуванні. Тим паче, коли він є великим відомим фанатом так Черчилля, очевидно, бачить, хоче повторити його лаври переможця як мінімум. Є у нього такий потенціал? Ну, бачимо, напевно, потенціал є, але це багато в чому залежить його потенціал і від нас, так, тобто від України, від української армії на даному етапі. Але головнокомандувач військ, командуючий військ британський вже заявив про те, що Британія готується і до сухопутних операцій, можливих по протидії Росії і так далі. В Європі дедалі частіше звучать ці слова. Тому повторюсь ту тезу, яку говорив попередньо, що Україні допомагатимуть зброєю фінансово, економічно до тих пір, допоки ми триматимемося, якщо, не дай Бог, нам не вдасться таким чином зупинити Росію чи знищити її на нашій території, тоді, я думаю, можна спрогнозувати включення військ в НАТО безпосередньо в цю війну, тому що зрозуміло, тут уже є пан або пропав, немає третього виходу з цієї ситуації. Так, ну і щодо позиції США, також тут, я думаю, не останню роль буде Байден, зокрема, в цьому грати, всьому. Він, зокрема, заявив, що лідери сімки під час саміту планують оголосити про заборону на імпорт видобутого в Росії золота. Сполучені Штати наклали на Путіна безпрецедентні обмеження, щоб позбавити його доходів, потрібних для фінансування його війни проти України, написав про це американський лідер у своєму твіттері. При цьому під час цього саміту Байден наголосив, нам треба триматися разом і на необхідності зберігати єдність у партнерів групи Семи та НАТО перед викликами, які створила війна РФ проти України. Американський лідер додав, це зараз важливо, бо Путін сподівається на протилежне. Таку заяву Байден зробив перед зустрічю із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. І президент США також зазначив, що Путін сподівається, що рано чи пізно між союзниками у НАТО і G7 почнеться розкол, але цього не сталося і не станеться, запевнив Байден. От про позицію США зараз, що можна сказати, загалом і під час цього саміту, і під час вже того, як зберуться лідери країн от Альянсу. Ну, звичайно, єдність, та яка є зараз не в світі на різних рівнях, різні організації, ну, вона безпрецедентна. І очевидно, що в своїй стратегії ворог наш, так і ворог цивілізації нашої не передбачав такого розвитку подій, такого сценарію. Так, звичайно, є питань багато до НАТО, там, можливо, десь більше можна було очікувати, але, знову ж таки, від децентрових не відбулося процесів. ЄС, навпаки, відбулося досить таке зміцнення позиції, навіть Угорщина там чи інші країни, які мають окрему думку, їх приструнюють потрібний момент. І так само стосується там G7 і так далі. Весь світ фактично так чи інакше об'єднюється і тримається на тлі цієї російської агресії. Тому ці заклики, ну, вони очевидні, і я думаю, тут всі будуть їм слідувати найближчі і середньостроковій перспективі бачити якогось розколу в західної цивілізації щодо того, чи допомагати Україні, чи боротися з Росією, не варто очікувати. Питання лише тактики цієї боротьби. А
Може Росія певним чином цей розкол внести на політичному рівні? Бо про російське лобі, ну, в Євросоюзі, зокрема, ми побачили. Ну, вони програли, власне, дипломатичну таку війну, фактично, надання кандидатства України в ЄС, там вся ця підтримка, яка йде нас від Заходу, тобто дипломатично. На даному етапі можна говорити, що Росія дуже серйозно програє, санкції накладаються, але залишаються в них інструменти впливу, які вони включають. Попередньо говорив про те, спробу масштабувати війну, втягнути в неї інші країни. І другий варіант, на якому вони зараз дуже серйозно грають, і це на осінь ми вийдемо на пік цього, це продовольча криза і спроба створити енергетичну кризу, тобто блокувати так ринок зерна, ринок іншої продовольчих товарів, і так само спробувати створити енергетичну кризу для того, щоб поставити вибір перед мешканцями Європи, особливо перед мешканцями інших держав, про те, що хочете ви підтримувати Україну, так, то кожен день ви втрачаєте стільки. Для чого це? Чому важливо зараз, де боротьба не тільки за еліти, там, за керівництво держави, йде боротьба за думку громадян різних держав. Наш президент дуже часто звертає, фактично в кожному виступі, який він звертається за кордон, говорить окремо до влади, окремо до громадян. Чому? Тому що це демократичні країни, і коли думка громадян буде переважувати в негативну сторону щодо підтримки України, звичайно, змінюватиметься і політичні еліти, і так далі. Тому це, власне, Росія намагається зараз уже не скільки впливати на безпосередньо самі еліти в світі, політичні, маю на увазі, так, тому що вони засвідчили все-таки певний компроміс і певну згоду щодо тиску на Україну, скільки намагається впливати вже на безпосередньо самих громадян. І тут наскільки вже дипломатія працює, а скільки такі методи тиску, інформаційні кампанії і так далі. Сама по собі російська дипломатія, ну, вона продемонструвала доволі таки слабкість, багато було слів, а все, що залишилось Лаврову, там, хамити і так далі, ну, тобто скутитися до рівня там середньостатистичного рашиста. Тобто це не дипломатія, і так вона не працює. І на таке ніхто не реагує в світі позитивно. А під час цього саміту НАТО будуть вирішувати, що робити в разі, якщо Росія все ж таки здійснить атаку певну на Польщу чи Литву, наприклад? Ну, так. Оце, власне, є зараз основним таким питанням. Це питання тижня-двох. Така агресія може відбутися. Тому що, повторюсь, у випадку там удару по Литві чи по Польщі буде показовим, як відреагує НАТО. НАТО вперше стикнеться ударом по своїй території. Яка це буде практика реакції, якщо це буде належна там реакція серйозна військова, а не просто там стурбованість, ціла низка там заяв, а дійсно втручання в конфлікт і захист і маленької держави, як Литва, це буде одна історія. Якщо це почнеться багато заяв, багато слів і дуже довге розгортання там військ і так далі, вже прем'єр Естонії говорила про те, що так ми не виживемо в такому форматі, якщо ми будемо 180 днів чекати військову підтримку, як це передбачає договора зараз. Потрібно реагувати миттєво і злагоджено. Тому на цьому... Тобто, якщо б ми навіть були членами НАТО, ми б 180 днів чекали? Це залежить, на яких чинах, які були переписані умови, так. Але така зараз є проблема щодо країн... Ми 123 тримаємося непогано. Уявляємо, так, Естонія, Литва, Латвія, при всій повазі до них, це маленькі держави, вони сильні, горді, так, звичайно, нація, але вони маленькі, скільки б вони могли витримати. Тому підтримка там має бути миттєвою. А по цим домовленостям, яким є, принаймні на цьому наголошують самі керівництво країн Балтії, ну, дуже виникає багато питань. Дуже великий люфт для тих чи інших дій в керівництва НАТО. Не визначено чітко, що вони ж ту ж секунду вступають там в бойові дії, а визначено, що вони вживають різного заходу там дій. Тому по-різному може відбуватися власне реакція на випадку удару Росії по території НАТО. Звичайно, росіяни, ну, знаєте, так щупають, вдарять, не вдарять. Звідси є така от власне нагнітання. А що вони будуть робити, якщо от вдарять вони? І... Ну, от, йшли на територію України. Так, розрахунок був, ну, маршем там мало не до Києва, там, ну, вдарили. Ну що, ну от. І все, нічого, ну а що далі робити? А тобто вони не таких довгострокових планів не будуть? Ну, довгострокові плани це є, власне, що я кажу, втягування інших там держав і так далі, це вже такий план Б, С, Д пішов. Ну, справа в тому, що це кожен план, він провалюється, він в своїй перспективі, він не закінчується для Росії якоюсь там перемогою. Звичайно, всім нам хочеться, щоб їхні війська були тут знищені, щоб вони звідси пішли, щоб вони не просовувалися. Це все зрозуміло, і нам боляче там бачити їхнє просування навіть мінімальне. І за цими такими мінімальними успіхами, тим більше, коли гинуть наші громадяни, ми десь не бачимо, ну, важко нам бачити так якусь певну стратегію. Але варто розуміти, якщо російські генерал-майори приїжджають і вони хваляться тим, що вони взяли якесь село, ну, ви вибачте, а це реальна їхня реальність, це буквально заява там двох-трьох днів, що завдяки таким-то генералам вдалося там захопити село. Ну, ми розуміємо рівень тоді цієї російської армії, її потенціалу. Він падає, багато було пунктів, як це кажуть, так, а на практиці, ну, все виглядало трішки не так. І от, власне, зараз
спроба втягнути в цей конфлікт ту ж Білорусь, яка має, ну, це фактично не просто, в них є певні війська, там, хай це невелика частина там бойових частин, але в них є хороша авіація, ну, принаймні так заявляється білорусами, знову ж таки, і так далі. І це хороший такий плацдарм для Росії, для наступу, ну, на ту ж Литву, Польщу. При всіх претензіях до Лукашенка, у нього що не забрати, він дуже влучно каже Путіну те, що він хоче чути весь час. Ну, так, була одна з нас останніх зустрічей, так запам'яталося, коли підходить Путін і каже: «Здравствуйте, раз вас відіє». Тут фраза Лукашенка зітхає, важко каже: «Да, друг познається в біді». От на цьому можна було закінчувати репортаж. От зараз двоє, Лукашенко став заручником того, що Путін, очевидно, його переконував, як російське телебачення, про те, що у Київ візьмуть за 3 дні, там в інтерв'ю Гордону, здається, він говорив, що яка війна, там 4 дні вона буде, там, всього-навсього. Да? І, очевидно, він на цю авантюру повівся, воно все виявилось повним пшиком, Білорусь втягнулася в війну. Тепер він не знає, що робити, звичайно, так, Білорусь... як викрутитися. Звичайно, Білорусь втягнулася в війну, вона є агресором, подобається це Лукашенку чи а не тепер, подобається. Якщо він на Литву звідти піде, ну, то це взагалі інше, але тим не менш, тут питання в чому? Настільки обрубані відносини вже з Заходом, і той вступ його в війну, коли він дав плацдарм для наступу на Україну, тобто люфт такого можливості в нього відіграти назад дуже мало. З іншого боку, йому не хочеться і до кінця йти вже на поступки Путіна. Тобто це така, знаєте, ситуація, що краще, жахливий кінець чи жах без кінця. Зараз такі ситуації десь перебуває керівництво Білорусі, тому що втягування білоруських громадян вже безпосередньо в війну, ну, може отримати зовсім зворотній ефект. Там біля 70% громадян Білорусі за різними дослідженнями проти участі Білорусі в війні з Україною. При тому, що ставлення там до України, ну, далеко не всіх хороше, а на жаль, так. Але одне діло там розуміти там Росію, інше діло не розуміти Україну, а третя справа вступати в конкретні військові дії. Ну так, я так бачу, що і у Путіна теж через це проблеми з тим, аби назбирати цього м'яса гарматного. Бо надавання слухати пропагандистів – це одна історія. І писати коменти у Фейсбуці заблоковано. Звичайно. А от йти воювати, ну, вже таке. Ну так, тому Росія не наважується на повну мобілізацію, тому що сидіти з водкою, бухати і орати там, яка сильна Росія – це одно діло, а коли тобі кажуть, піднімай свою п'яту точку, іди воюй. А на где... тобі винтовку Мосин. Да, а где же армія? Ну, ж по телевізору розказували, як все хорошо, і десь там з якогось кінця географії їхати в Україну, не зрозуміло за чим. Ну, звичайно, що та мобілізація могла б мати зовсім, зворотні ефекти для росіян. Але вони зараз проводять закриту мобілізацію. Що мається на увазі? Російське керівництво, президент підписав Росії відповідне рішення, позбавили вікового цензу для бажаючих служити. Тобто можуть піти в житті навіть, що в Другу світову за Сталіна воювали. А, і вчорашні школьники також можуть. Так, так. Від 18 до безмежності. Без досвіду. Військового, не війні, не обов'язковим і так далі. Кожен з них може добровольцем записатися, ну, в армію. Ну, наш досвід. Їх кидають туди, як ну, десь так, да. І з 18 років кожен може записатися, отримати ту, відповідно, там, принаймні, обіцяну фінансову винагороду. І коли падає рівень життя, ну, все-таки, хочеться нам чи ні, місцями в містах Росії навіть можна зустріти переповнену кількість бажаючих іти воювати. Тому ситуація не є такою однозначною. Так, масштабної мобілізації немає, так, військ не вистачає, вони не відновлюються, але певний хоча б якийсь потенціал в них ще є, тому що працює ще ця пропаганда по промиванню мозгів. Ну, це так, оце, мабуть, оцей Рубцовський, інші ось такі просто... Ну, і тут гроші, це гроші, да, і гроші багато в чому відділяють, тому що все-таки це платна історія. А загальна мобілізація, якщо вона буде, це безкоштовна. Тобто пайок дали і вперед за родину. Ну, да, пайки ми бачили вже якого року у них. Ну, натомість щодо пайків і всього іншого, про неочікуваний візит дуже багато говорили напередодні пізно ввечері. Путін терміново прибув до Кремля. Відео з цим кортежем опублікували російські ЗМІ, бачимо їх зараз на екранах. Одразу ж у соціальних мережах почали поширюватися домисла. Що ж, можливо, диктатор планує зробити нову заяву після тієї зустрічі, яку він мав із Лукашенком. Однак пізніше прес-секретар президента РФ Дмитрій Пісков заперечив, що планують будь-яке звернення. Ні, все не так, все нормально, заявив речник Путіна. Знаєте, такий цікавий допис у Фейсбуці бачила, що, мабуть, він там цей чемоданчик з аналізами своїми забув, може, Лукашенка у кабінеті забув і все інше. Натомість, що ж таке там сталося, що він кортежем цілим у Кремль їздив?
Тут важко сказати і вірити тим публікаціям. Чи був там Путін в тому кортежі, чи Путін, це двійник був Путіна. Чи це вперше, чи це втретє, чи в десяте він їде ввечері. Ну це ж таке, це свідчення там свідків, незрозуміло звідки, тому не можна це брати за основу. Але що змінилося? Ну ми бачимо серйозні масштабні ракетні обстріли. Можливо, і була певна там... Команду якось дати? Ну можливо, там, важко сказати, яким чином там відбувається командування військ російських. Ну кажуть, що він там деякими навіть операціями може одноосібно керувати. Рівень полковника, який носив чимодан за Собчаком, а потім до нас цікаво, потім, що за чимодан з чим був. Ну напевно з тим, що і за ним носить. І справа в тому, і ну відповідний рівень командувати такими операціями. Відповідно, ми і бачимо результати на лице. А про якісь певні може бути там дійсно якісь нові плани, чи нові якісь у нього сценарії, якісь нові, я не знаю, креатив якийсь, як міняти цей хід. Ну, окрім створення масштабної світової кризи, очевидно, Росія нічого зараз запропонувати не може. Це плодити кризу і лякати своєю неадекватністю весь світ. І все наше, очевидно, це і є цей розрахунок, який зараз ми можемо бачити. Що з розрахунку з того, що світу стане невигідно і небезпечно воювати з Росією, допомагати Україні, і вони почнуть змушувати Україну там до певних переговорів, до певного миру для того, щоб укласти там Мінськ-3-4 чи Стамбул-1 там, і через якихось 8-10 років наростивши потенціал, знову ж таки почати продовжити агресію. Тому що тут треба слухати, завжди повертатися. Знаєте, от як в будь-якій справі, там за яку берешся, так є певна стратегія складання. Знаєш, що робити, повертайся в те, що написано і наперед домовлено, так, а не відходити в сторону. До чого я це веду? Якщо ми повернемося назад, цей виступ годину 40, який тривав Путіна 21 лютого, там все було розказано по полочку. Насправді мало хто його чув повністю і мало хто аналізував. Ну це але, важко, але потрібно. Але це очевидно. Але це точно робили відповідні спецслужби і стратегії і так далі. І бачили, і почули. Там було все розказано. І про напад на Литву, і про напад на Польщу. Весь сценарій був висловлений фактично. І саме, як не парадоксально... Тобто він карти всі відкрив. Ну, як не парадоксально, знаєте, воно наче виглядало, могло виглядати як певне прикриття, але коли ти аналізуєш, так воно йде один в один з тим, що було сказано. Тобто, чи це така нахабна самовпевненість, чи це така вже, ну, я не знаю, така вже тактика, от такими, ми особо не приховуємо. Ну, все, що там було про де спроби, де будуть напад на Київ. Це ще було за декілька днів до нападу. Там все так, було так, і про ще Київ, тоді, і Одесу. Ми вже тоді, так, пам'ятаю, казали, що нам, ну, всі були в такому дуже великому напруженні, бо здавалося, що ось-ось він скаже, що оголошує нам війну. Ну так, от, власне, потім через 2-3 дні вона і не почалася. У четвертій ранку. Так, але там все було і про... Те про імперію російську, яка вона радянська, це ж замаленька в його уявленні, вона була більшою, вона має повернутися, що туди входило, і при країни Балтики, і Польща, і так далі. І там було багато, ну, дуже цікавого сказано, і думаю, що туди, повертаючись туди, аналізуючи кожен сказав, можна знайти відповідь, яку ми зараз намагаємося шукати. Тобто Росія йде на загострення кризи світової і намагатися вже таким чином зіграти, повторюсь, тягнути там Китай, поставити перед вибором, щоб Китай був змушений чи підтримувати Росію, там, допустимо, чи Сполучені Штати і так далі. Тобто дезорганізувати НАТО, дезорганізувати ЄС, влаштувати продовольчі кризи, енергетичні кризи, міграційні не вдалося. Спроба ця була ще до війни, так, забити країни Заходу. І знову ж таки, при чому тут Лукашенко? Так, забити країни Заходу для того, щоб зараз українцям було важче допомагати. І ці біженці, які зараз вже наші з України, так, вони вже не поміщались, просто вибачте за грубість, в Європі. І тоді згадаємо, до речі, яку роль відігравала керівництво Німеччини, яке мало не кожній країні телефонувало і говорило, що треба прийняти от сирійських біженців. Це Польща там мало не вже не хотіли не санкції накладати в Берліні на те, що Польща не допускала до себе сирійців. Тобто готувалося, ну, цей конфлікт, він давно, ця війна тривала фактично навіть не з 14 року. Ця війна триває реально з 2008-го вже в активній фазі, коли був напад, відбувся на Грузію. А почалася вона де-факто ще інформаційна, дипломатична, ще набагато раніше з відомої мюнхенської промови Путіна. Тому все треба дивитися якби в розвитку, і там, ну, якщо дивишся таким чином, то все очевидно і все зрозуміло. Путіна не Україна там цікавить, а велика Росія, яка має переписати весь світ, і він себе бачить очевидно Сталіним, який має сидіти так, як свого часу Сталін з Черчиллем, і там креслив світ. Так він хоче з кимось сидіти і там креслити і фішки розводити на столі. Ну, такого очевидно не відбудеться. Ну, так, тим більше, що у США вже є проголосовано, зокрема, комітетом Сенату, ця резолюція про визнання країни державою-терористом. Ну, так, звичайно, якщо це
буде рішення остаточно ухвалене, то фактично будь-яка юридична та навіть фізична особа, яка має зносини з Російською Федерацією, може попасти під фінансування тероризму або сприяння терористичній діяльності. Це дуже серйозна історія за американським законодавством, яке, як відомо, дотягується далеко за межами Сполучених Штатів до багатьох. Тому це дуже серйозна річ. Це буде, якщо не помиляюсь, п'ята країна, яка може потрапити в такий Так, там чудова просто компанія, значить, що там Північна Корея, Сирія, Іран і хтось ще забула. Натомість, тут вже і цього, мабуть, достатньо. А буде це рішення ухвалене? Чи чекають у цього саміту НАТО, G7 поки що відклали? Це все в сумарному, оскільки відповідні голоси знайшлися і проголосовано зараз. Байден. Тепер Блінкен. Зрозуміло, але тут треба дуже серйозно обґрунтувати, чому Білий Дім цей документ не підписує, чому він його відхиляє. Тут не так просто. Звичайно, вони, очевидно, тягнутимуть певний час і спробують. Я думаю, схиляю, що все ж таки, скоріш за все, рішення буде ухвалено остаточно, але це займе певний час і певний там пошук. Скажімо так, нівелювання всіх дні, які будуть можливі щодо підписання, тобто максимально згладити всі коти. А на цьому саміті G7, на тому саміті НАТО, який буде у Мадриді, щось все ж таки зможуть протиставити Путіну у світовому масштабі? Протиставлять, власне. Чи знову ж таки будуть за наш рахунок його виснажувати? Бачите, неприємно, так можна під таким кутом подивитися, що справді за допомогою українців і нашої території це все війна тримає. Триває. Будуть максимально виснажувати, на жаль, напевно, скажімо так, за наш рахунок максимально довго, наскільки це вдаватиметься. А далі сценарії можуть бути дуже, дуже різні. Я думаю, ці зустрічі має це Путіну і продемонструвати. Передислокація військ НАТО на схід. Додаткові санкції і, можливо, будуть певні відповідні заяви, там зміна, можливо, стратегії безпосередньо НАТО щодо того, хто їхні вороги, як протидіяти. Будемо дивитися. Я думаю, що мають бути ухвалені все-таки документи про те, щоб НАТО могло оперативніше, злагодженіше реагувати на випадок російської агресії на територію держав НАТО. Тому сигнали ці всі, вони мають бути надіслані і практично вони мають вже втілюватися в життя. Так, проєкти рішення або якась оптимізація. Так, їхніх правил реагування. Щоб вже в такий песимізм не вдаватися, до заяви Джонсона і Макрона на полях G7, ще тоді ми перейдемо. Вони домовилися і обговорили загалом подальшу підтримку України, також шанс на перелам у війні. Повідомляє про це видання The Guardian, цитуючи речника Downing Street. І у Джонсона повідомили, що лідери домовилися далі надавати підтримку Україні в опорі російської агресії. Далі процитую, погодилися, що зараз критично важливий момент для подальшого ходу конфлікту є можливість для перелому у війні. Лідер наголосив на необхідності підтримувати Україну, щоб посилити її позиції на полі бою і у будь-яких майбутніх переговорах. І також Макрон висловив подяку Джонсону за військову підтримку, яку Британія надає Україні. Лідери домовилися активізувати цю роботу. Отже, будемо чекати на якесь посилення нам допомоги, чи поки що на те, що нам обіцяли чекати? Дуже серйозний злам відбувся під час приїзду і після нього Шольца, Макрона, Драгі, так, в Україну. Фактично це ознаменувало остаточну поразку російської дипломатії, яка намагалась не допустити Україну до кандидатства і до зближення співпраці. Цей факт, який зараз відбувся, він зумовлює подальшу дію. Знаєте, не можна надати країні кандидатство і залишити її на призволяще. Це важко буде пояснювати навіть своїм виборцям, для чого ви тоді втягуєте когось так і в той же час відштовхуєте. Крім того, що це певний геополітичний посил, тому можна очікувати збільшення допомоги з боку власне Берліна, Парижа і інших держав Європейського Союзу, Старої Європи, так званої, принаймні на даному етапі. Хоча, повторюсь, це не віднімає того факту, що вони намагатимуться шукати і паралельно контакт з Путіним. Цього ніколи Європа не полишить, якби ми цього не хотіли. Помагаючи нам до останнього, все рівно вони шукатимуть так чи інакше можливості впливати там і зм'якшити ситуацію. Але ж це стара Європа. І недарма, мабуть, і президент Румунії тоді доєднався до цих представників старої Європи, цих впливових великих країн. Молода Європа зараз може щось протиставити? Та ж Балтія, та ж Польща, Словаччина. Може, фактично, ми зараз стали на вістрі цієї, якщо ми такі ділимо категоріями, так, на вістрі нової не Європи. Категоріями, так, нехай буде, так, образно зараз кажемо. Хороша метафора, і вона, напевно, правильна і приємна для нас, і, напевно, відповідає реальності. На вістрі цієї нової Європи, власне, і стоїть зараз Україна за спиною Британії.
Британія. Знаєте, пригадуйте, коли власне Британія виходила з Європейського Союзу, і локомотивом таким був Джонсон тоді виходу скільки в Україні було слів, причому особливо від так званих єврооптимістів там чи прихильників вступу України в ЄС, що це все російська комбінація, якісь наводились там докази, факти непридумані. Зраду це у нас традиція. Так, звичайно, але це в нас робили відразу все прив'язувалось до Росії стандартно. Тобто ми на увазі Джонсона називали мало не агентом, він розвалює Європейський Союз. А тепер уявімо ситуацію, якби Британія не вийшла з Європейського Союзу. На якому рівні підтримки від Британії ми би перебували, коли не було в них просто зв'язані руки, коли вони б не могли самостійно ухвалювати цілу низку там оборонних, економічних, фінансових рішень, тільки вони ухвалюють зараз. І фактично зараз вони без Британії складно уявити. Ну, Україні було б дуже-дуже набагато складніше воювати з Росією, тому що це надійніший зараз союзник набагато, ніж Сполучені Штати навіть. Тому що вони більше нас розуміють, так перебувають на континенті європейському, мають безпосередні амбіції. Джонсон до нас приїздив вже скільки разів. Так, звичайно. І тому тут має свої інтереси Польща. Польща, до речі, вона ж фактично весь час її перебування в Європейському Союзі, особливо за теперішньої консервативної влади, яка в них є, перебуває в конфлікті з Берліном, по цілій низці позицій. Там є питання там аборту, питання там сексуальних меншин, там питання різних питання, до речі, роботи ЗМІ, там в них досить жорстке законодавство по цьому, питання впливу влади на суддів, там мало вже не Польщу хотіли виключати з Європейського Союзу. До чого я це говорю? Що Польща в конфлікті і так перебувала з Брюсселем, і зараз їм вигідно також віддистанціюватися і посилити свій власний вплив. Яким чином взагалі Берлін, так і Париж взявся в лідерах Європейського Союзу? Це наслідки 45-го року, по суті, Берлін за допомогою того, що Західний, Америка безпосередньо, Західний світ їх брав під свій протекторат і підтримував, а Францію, ну, фактично, мало там не розчерком пера, СССР вписало в число переможців, коли німці навіть в такий крилатий вислів, так і що і вони нас перемогли, коли німці говорили про французів. До чого кажу, це те, що ми маємо зараз, це наслідки після 45-го року. Буде нова перемога в Європі, і ті, хто будуть переможці, вони писатимуть правила. Це Британія, Польща, Україна, країни Балтії на даному етапі. Це от той союз, про який вже так обережно італійські видання пишуть. Ну так, звичайно. І бачите, на початку ще було більше оптимізму щодо того, що там мала бути Туреччина. Вона називалась там мала не держава, яка підпише цей документ також. Ну поки турки десь так акуратніше себе ведуть, тобто допомагають Україні, так і надають зброю, там і Босфор закритий, і ці налиски, інші речі. Але водночас витягують гроші. Але водночас витягують гроші з Росії, наскільки це можливо. Ну це стандартна поведінка. Туреччини, вона вже така століттями була насправді. Ну так, ну що ж, з іншого боку, одне не виключає інше, і у Європейському Союзі теж, я думаю, наше місце цілком є заслуженим. Це абсолютно не зайве, тим більше враховуючи цього сусіда божевільного, який у нас зі Сходу все ще залишається. Пане Ярославе, вам дуже дякую за те, що до нас так завітали особисто під час війни. Це, знаєте, особиста така розкіш особлива, коли гість приходить до нас у гості. Ярослав Макітра, політолог, з нами був на зв'язку. Дякую, будемо вас відпускати. Ну, а ми, дякую вам. А ми йдемо далі. Розбили в пух і прах. Де Неревець?